Лев студія на сьомому каналі. Мене звати Світлана Пензова. Мої вітання. І цю годину починаємо з такої теми. А саме про довибори у Верховну Раду. Виборча кампанія в Івано-Франківській області, схоже, добігає кінця. За даними сайту Центральної виборчої комісії, після підрахунку 90,59% електронних протоколів в окрузі номер 87 лідирує Василь Вірастюк. В нього 31,51 голосів. Далі йде на другому місці Олександр Шевченко 29,5%, на третьому свободівець Руслан Кошулинський 28,83%. Привітав Василя Вірастюка з перемогою на довиборах до Верховної Ради від 87-го округу Івано-Франківської області народний депутат Артем Дмитрук. І він зараз з нами на прямому зв'язку. Вітаємо вас, Артеме. Добрий день. Добрий день, студія. Добрий день, зрителі. Так, отже, можна сказати, що підрахунок голосів та й сама виборча кампанія у 87-му окрузі в Івано-Франківській області відзначилася яскравістю і масштабністю подій. Скажіть, будь ласка, яка зараз ситуація? Чи все врешті-решт заспокоїлося? Чи спокійно зараз? Да, ви праві, ситуація була дуже критична, і насправді вся країна наблюдала за теми событиями, которые происходили здесь, в Ивано-Франковской области, именно на 87-м округе, где была такая, я бы сказал, очень жесткая борьба местного олигарха, который захватил власть во всем регионе и, можно сказать, незаконным силовым образом хотел выиграть на этих выборах. Но, слава богу, 3-4 дня назад мы приехали на этот округ и с нашей командой смогли отстоять интересы граждан и отстоять те результаты, которые на самом деле были в протоколах, и то количество голосов, которое было проголосовано. Значит, еще вчера ночью при подсчете на ОВК было обнаружено огромное количество нарушений. Я вам скажу вот только несколько, допустим, из них, или такой самый вот яркий момент, который меня очень удивил. Это когда прям уже, когда стоит много камер, СМИ, и проходит подсчет бюллетеней, и представитель, ну, в ОВК есть же представители от всех партий. И вот стоял представитель от партии «Женщина», представитель от партии Петра Порошенко от Европейской солидарности, и просто путем ловкости своих рук смогла там буквально за 10-15 минут пересчета просто украсть со стола 100 бюллетеней. А это было 5% голосов от этого избирательного участка. То есть мы себе можем только представить, как они работали все это время, и на каждом избирательном участке, в избирательном процессе какие были нарушения и какой бы был итог выборов, если бы мы не приехали, не вмешались и такими кардинальными методами не наводили порядок на этом округе. Эта ситуация здесь продолжалась много лет подряд. Они устанавливали свои правила таким вот нахрапом, выбивали себе места, при этом неуважительно относились ни к членам комиссии, ни к людям и так далее. Но, слава богу, ситуация уже доходит до своего финала. И уже совсем скоро мы услышим официальные результаты, где будет видно, кто стал уже победителем на этих выборах точно. Ну а по предварительным данным, по тем социологиям, и вот мы уже видим по результатам ЦВК, да и в принципе то, что я уже видел внутри, где в штабе проходит подсчет, Василий Вирастюк лидирует, и это даже при том, что, возможно, есть места, где мы не смогли уследить, не смогли проконтролировать, и все-таки фальсификации, подкупы и остальная вся эта грязь со стороны другого кандидата, да, проходила. Артеме, я все ж попрошу вас прокоментувати попередні результати підрахунку голосів. В притул йдуть перші три кандидати, і реально різниця між першим і другим місцем 2%, між другим і третім менше відсотка. Якщо все ж будуть певні перерахунки, і вже знаємо, що на одній з дільниць вибори визнали недійсними, це дані від руху «Чесно», то чи може бути
бути все ж певні зміни у результатах. Як думаєте? Могут быть изменения только между вторым и третьим местом, потому что то, и что я видел, это, допустим, где есть перерасчет, да, на избирательных участках, то, как правило, вот один избирательный участок, его даже не признали действительным, потому что там было большое количество, недобор, 100 бюллетеней не хватало. Ну и, как правило, там, где перерасчет, у Василия тоже есть небольшой плюс. То есть я думаю, что ситуация... Ну, не поменяется уже. Да, отрыв в баллах, в процентах и в голосах будет небольшой. Но все равно результат уже, я думаю, он не поменяется. Я вам дуже вдячна за включення, за те, що розказали нам останню інформацію. Наживо народний депутат України Артем Дмитрук, нагадаю, говорив про результати попередніх проміжних виборів у Верховну Раду. Виборча кампанія у Івано-Франківській області, 87-й округ, за попередніми даними від ЦВК, після підрахунку 90,59% електронних протоколів, в окрузі номер 87 лідирує Василь Вірастюк. І далі проанонсую пост-шоу проєкту «Крик душі». Отже, я з вами не прощаюся, побачимося о 20:40. В Одесі будуть судити 49-річного чоловіка, який 2 роки залякував і гвалтував дівчинку-підлітка. Отже, життя в страху і насильстві. Чим небезпечні соціальні мережі і чим може обернутися знайомство в інтернеті? Про це будемо говорити після випуску новин о 20:40, тож, будь ласка, не забудьте увімкнути 7-й канал, а далі інакша тема і нова ведуча Ольга Голодова. Вітаю тебе, Олю. Вітаю, Світлано, дякую тобі за твій інформаційний блок. І будемо говорити про те, що Російська Федерація готова до широкомасштабних провокацій проти України. Такі дані воєнної розвідки України. Про це згодом, через паузу, не перемикайтесь.